Вітаю, шановна громада. Сьогодні у нашій студії, на нашій кухні, ми розмовляємо із заступником голови Асоціації учасників та ветеранів АТО Романом Бойком. Романе, ви були одним з організаторів та натхненників, принаймні на Миколаївщині, цього маршу гідності, чи його там дуже по-різному називали, на День Незалежності України. Це справді було величезною подією для України. Це показало і здатність ветеранів, і усіх, хто навколо ветеранів, тобто їх членів їх родин, волонтерів тощо, об'єднатися практично самостійно. Втім, пройшов цей марш, і зараз нібито нічого не відбувається. Можливо, нібито, можливо, насправді. Отже, як живе ось цей рух, який на День Незалежності отримав можливість і відчути власну силу, і показати свою організованість. Будь ласка. Ініціатором марша був рух ветеранів України та общественне об'єднання общественних організацій ветеранських. Угу. Представителі почти со всіх областей України. І этот рух ветеранів України ще благодаря тільки підготовці к маршу уже повлиял на события в Украине. Яким в частности, чином? Был сокращен комитет по делам ветеранов, и то же самое грозило министерству по делам ветеранов. И вот благодаря пресс-конференции, на которой была озвучена наша подготовка к маршу, это повлияло на то, что на форум приехал Зеленский президент, и он заявил, что министерство остается. Также повлияло, что именно основной организатор был рух ветерана Украины, что то, что надо было сжатые сроки предоставить кандидата нового министра, потому что тот старый министр, он был очень политизирован, и, естественно, он уже не мог быть министром, потому что стал народным депутатом. Поэтому руководство страны поддержало нашу кандидатуру. Гаврилюк, його стара дівча фамілія, зараз Каляда. Це жінка, яка має відношення до вашого руху і до всього, що є важливим для ветеранів. Але яким саме чином? Во-первых, вона теж ветеран АТО. Тобто вона служила? Так. Да. Находилась, якщо не ошибаюсь, полгода. Угу. Даже одно время була заступником командуючим сектором. Угу. Була до назначения министром, она была заступником министра, заместителем министра. И кроме этого, была организатором уже повторно форума, который проходил ежегодно в Киеве, на котором съезжались волонтеры, представители общественных организаций ветеранских. То есть она работала с ветеранами, особенно с рухом ветерана Украины. Поэтому мы, ну, я говорю, мы как представители руха ветерана Украины, не нашли лучшего кандидата, которого надо было в очень сжатые сроки предложить. И чтобы он устроил и власть, чтобы потом власть не зажимала финансирование нашего министерства. Романе, скажіть, дуже часто кандидатура, яка влаштовує усіх, вона є настільки компромісною, що взагалі нічого не може, бо має відповідати усім бажанням з усіх боків, які дуже часто є взаємовиключними, а відтак взагалі паралізована у своїх руках. Ми бачили, що ваш марш був певною протидією тим кроком, які з самого початку свого президентства почав робити президент Зеленський. Тобто, ну, це і ставлення до ветеранів взагалі. До речі, ми нещодавно чули, що заступник голови Офісу президента взагалі сказав, що це ветерани винні у війні, якщо ви пам'ятаєте. Але ж і відміна параду, і дуже багато інших речей, вони вам не сприймалися взагалі. І ми, як би там ветерани не казали, але сам факт того, що ви провели цей парад, цей марш, він вже був кроком у політику. Хоча я розумію, що складався цей марш з людей з дуже різними політичними поглядами. Як може працювати міністр, який з одного боку представляє всю ту громаду,
яка від самого початку заявила, що вона не згодна з політикою президента, а з іншого бути членом команди президента і бути неполітизованим, як ви кажете. Ну, вона, якщо брати конкретно Оксану Коляду, то вона не заявляла, що не підтримує. Вона була дуже стримана в своїх політичних висловлюваннях. Я не кажу про неї, я кажу про те, що вона представляє вас. Тобто ви її запропонували. Да. Ну, я би хотів немножко змістити акцент, можна навіть сказати, на противоположний. Діло в тому, що наше отношення к власті, хоч у нас і саме различне, политические взгляды внутри руха ветеранов. Но у нас основное направление – это конструктивная работа с властью. У нас больше направление на решение социальных вопросов. Поэтому инициация проведения марша она была не противопоставление власти, потому что на тот момент власть просто отказалась проводить парад. И возник вакуум. На 24 августа необходимо, чтобы как-то было волеизъявление ветеранского руха, волонтерского, патриотического. И мы первые, кто решили, проявили инициативу для того, чтобы провести марш. И спустя какое-то время уже как бы сама власть противопоставила себя нам. То есть они поняли, что упустили момент, я так предполагаю, и решили тоже как бы провести что-то подобное. Но так как момент был упущен, то им приходилось идти с нами уже противоборство, грубо говоря. У нас уже была программа. С 9 часов утра мы проводим марш. И тут ее заявление уже там, буквально за полмесяца, если не ошибаюсь, от Зеленского о том, что они тоже проводят с 9 часов. Вот. И пришлось тогда нам идти на компромисс с властью, уступить им, что мы проводим с 11, как они для нас определили. Роман, я на чем хотел бы наголосить. З 2014 року у нас в суспільстві докорінно змінилося ставлення до армії. І армія – це зараз один з інститутів суспільних, якому, мабуть, найбільше довіряють люди. І тому завжди люди схильні до того, щоб завищувати свої сподівання. Я пам'ятаю весь цей час, коли люди були незадоволені певними проявами політики Порошенка, здебільшого внутрішньої політики, то вони все казали, ну почекайте, почекайте, ось хлопці прийдуть, вони вам усім покажуть. Потім прийшов інший президент, президента Порошенка не обрали, більше того, не обрали в тому числі і завдяки тим голосам, які дали за Зеленського і армія, і ветерани. І зараз люди також, нібито подивившися на цей ваш марш, і чому я тут, бо я ретранслюю ті питання, які є у суспільстві. Вони казали, ну ось зараз хлопці показали, на що вони здатні, ось зараз вони принаймні на рівні того, щоб ми не здавали свої позиції, вони змусять з ними рахуватися. Але ж, я бачу, прийшли ветерани АТО під адміністрацію, під Офіс Президента, їм кажуть, заступник голови Офісу Президента, та це ви взагалі винні, ви цю війну розв'язали на Донецьку. Заступник голови підкомітету з безпеки Верховної Ради України, член команди Зеленського, член партії «Слуга народу», заявляє, що Україні не потрібна євроатлантична інтеграція, Україна взагалі ніколи не буде членом НАТО, бо це не сподобається Росії, вона цього нам не дозволить. Президент і усі навколо нього старанно уникають називати Росію агресором чи Росію ворогом, натомість вони кажуть про те, що Росія – це наші партнери. Це ті речі, які вимагають реакції. І, напевно, що люди чекають, перш за все, якоїсь реакції від вас. Я не кажу, що ви зобов'язані. Я кажу про те, що люди дивляться у ваш бік. То ось як ви дієте у сьогоднішніх реаліях, саме з огляду на те, що все те, що з 2014 року було сенсом вашого життя, просто виявляється нікому не потрібним і навіть більше того, інколи навіть споплюженим? Ну, во-первых, ожидання від ветеранів. З одної сторони,
ветераны – это срез общества, но он очень разнородный. Поэтому, когда люди ожидают многого от ветерана, вот я бы сказал, что не стоит много ожидать. Ветераны – это не люди из другой планеты или из другой страны. Они среди людей, просто отличие от обычных людей, то, что когда стал выбор сидеть на диване или пойти защищать свою страну, они кто добровольно, кто по повестке пошел этим, ну, этим заниматься. Многие пришли с войны и говорят, я долг свой выполнил, все, до свидания, я занимаюсь работой, занимаюсь семьей. И это естественно. Потому что это обычные люди, это не какие-то там герои, полубоги или с другой планеты прилетевшие, которые, ну, у них миссия отдать свою жизнь за Украину. Поэтому не стоит ожидать много от ветеранов, с одной стороны. С другой стороны, все-таки всегда люди, которые защищали свою страну, это считается элита, им обычно и преференции, и они являются прогрессом в развитии общества, в развитии своей страны. И такие люди среди ветеранов есть. Потому что те люди, которых они социально активны, обычно все они пошли на фронт. Кто не смог по различным причинам, тот становился волонтером. И вот эти люди, по сути, на сегодня являются тем двигателем прогресса, двигателем развития Украины в лучшую сторону. Поэтому эти люди есть, но проблема в том, что за 5 лет, благодаря, я считаю, преступной деятельности руководства, у нас не было информационной политики. Мы в этом вопросе проигрывали и проигрываем. Из-за этого у нас очень сильно было дискредитировано понятие ветерана. Если где-то он напился или совершил какое-то преступление, это раздувалось. И наоборот, если что-то происходило хорошее, связанное с ветеранами, то очень мало представителей прессы, кто занимался распространением этой информации. То есть не было государственной, в первую очередь, информационной политики. Некоторые патриоты, как вы, пытались помочь развитию ветеранского движения. Таких людей недостаточно. В основном, к сожалению, наша четвертая власть – это или за деньги они занимаются какими-то вопросами, или под влиянием каких-то политических веяний. Да. То есть в основном у нас в руках четвертая власть, в руках олигархов местных или всеукраинского масштаба. К сожалению, такая ситуация. Поэтому так и происходило, что на сегодня очень дискредитировано понятие ветерана. И то хорошее, что происходило за 5 лет в ветеранском движении, оно мало известно, во-первых. Во-вторых, из-за этого сами ветераны очень сильно разъеданы. И только последний год, благодаря вот этому руху ветерана Украины, происходит объединение. Ну, для того, чтобы это было известно, мы с вами и зібралися. Да, и возможно, это как раз как-то и связано с тем, что уже те, кто раньше не обращал внимания, занимался своими делами, работой, семьей, они поняли, что уже происходит, ну, вот как у нас на 7 апреля 2014 году. Месяц они там сидели, русский мир под памятником. А когда уже они решили захватывать областную администрацию, то тогда уже люди собрались, показали, что надо им отсюда уходить. А до этого все терпели, же непонятно чего ждали. Поэтому, возможно, это было мотивацией того, что вот сейчас огромный риск при смене власти, что может что-то произойти страшное, люди начали объединяться, люди начали более становиться сознательными. Мене, ось я на цьому місці хотів би невеличку ремарку. Ви кажете, 5 років преса була поганою. І я розумію, що є дуже багато чого можна закинути пресі. Але зараз преси практично взагалі немає. Бо представники президента Зеленського, як то кажуть, у Зеленського, так? Вони кажуть, що а навіщо нам преса взагалі потрібна? Ми напряму спілкуємося з людьми через Фейсбук, а преса взагалі ні до чого. І виходить так, що вона себе дискредитувала різними шляхами протягом 5 років. А коли дійшло до того, що ось дивіться, ми ж можемо тут впливати на ситуацію, їм сказали, та ви взагалі на чого впливаєте, бо вам же ніхто не вірить. І тому виходить, що преса взагалі відпадає.
хоч з того боку, хоч з цього, хоч до зміни президента, хоч після його. Тому виходить, що все те, що є, це те, що ви маєте робити, не звертаючи уваги на те, що про вас кажуть. І це, напевно, має бути вашою внутрішньою мотивацією. Тобто, якщо преса колись там щось про вас казала не таке, то ви так зараз можете на пряму спілкуватися з людьми через соціальні мережі, преса вам взагалі не потрібна. Діло в тому, що є такий яркий примір, який от произошел позавчора. Єрмак Андрій, помощник Зеленського, дав інтерв'ю Лівому берегу. І за два дні саме топове здання, там 50 топ. Некоторі здання навіть по 5 новостей випустили, відталкиваючись від цього інтерв'ю. У них, по суті, одна, ну, у них, я маю в виду команду Зеленського, законодательную власть они под себя подмяли, исполнительную власть они под себя уже подмяли. У них теперь остается проблема судебная власть и четвертая власть, ресурсы информационные. По сути, судебная власть, это они вопрос решают, а вот еще до выборов я думал, как они будут решать вопрос с четвертой властью. Потому что, по сути, только через Коломойского они могут как-то там влиять. Но тесная связь с Коломойским очень сильно дискредитирует команду Зеленского, очень будет падать рейтинг, если будут замечать тесную связь с Коломойским. Поэтому я видел, что они находятся в тупике. И вот сейчас я увидел, что они решили ее таким образом. Просто ограничили доступ топ-изданий к себе. И действительно, или через Facebook, или вот нашли Левый берег, который я слышал, что он подвластен в некотором роде, то ли часть акций Левого берега принадлежит, то ли просто влияние Авакова. То есть вот они таким образом, на сегодня я понял, решают вопрос, как распространять свои ідеї, свої програми, себе піарить. Але ж ми, власне, не про те, що вони роблять, а про те, що вам, напевно, зараз не потрібні. Тобто, розумієте, про що я кажу? Що ЗМІ не є обов'язковою умовою того, що ви хочете робити. Напевно, що вам зараз не потрібно чекати, поки хтось сформує ваш суспільний вигляд. Ви можете це робити самі. І тому, ось, власне кажучи, ми і зібралися для того, щоб зрозуміти, так що ж ви саме збираєтесь робити? Ну, ми не тільки можемо, а ми вже це робимо. В даному випадку я не буду говорити за РВУ, а, наприклад, наша асоціація, вона вже два роки працює над позитивним образом ветерана в рамках Ніколаївської області. І якщо б не було цих перетурбацій з міністерством, то там была договоренность, чтобы сделать это уже всеукраинской акцией. Если говорить конкретно за РВУ, то тоже работа над этим идет. Сейчас создается штаб, в котором будет пресс-служба, которая будет заниматься именно распространением информации, программ, идей Руха ветерана Украины. И у нас есть страница, есть в Телеграме тоже канал. Есть на Ютубе тоже люди, которые, вот Колумбет, очень продвинутый, хороший оратор. Он сейчас как раз заместитель министра. Я не хочу сказати, що єдина форма існування ветеранів, на мою думку, це опозиція. У 2014 році, коли загинули люди на Майдані, мені казалося, що коли була заплачена така страшна ціна за те, щоб Україна стала нацією, коли Україна справді зрозуміла, що таке гідність, і це ж не випадкова революція гідності, то не може все бути так, нібито не було цих смертей. Вони зробили неможливим, так би мовити, девальвацію цих цінностей. Але ви з'ясувалися, що так можна. Ті жертви, які були принесені в АТО, вони страшніші. А натомість виходить, що зараз це також було даремно. Мені просто хочеться зрозуміти, що відбувається у ветеранському русі, чи ви вважаєте, що все гаразд. І, ну, президент є президент, йому видніше. Чи ви готові якось впливати? Тобто, яка у вас взагалі картина світу зараз і яка ваша стратегія? Що би я хотів, в першу чергу, сказати. Создається зараз структура, так сказати, опозиційна, грубо говоря. Но на самом деле, это, вот, перед парламентськими виборами у нас, в нашей ассоциации, был создан штаб спротиву пророссийскому реваншу. Что-то подобное создается сейчас всеукраинское.
Основная цель — это как раз то, чтобы предотвратить вот эти все негативы, которые вы описали. Причем мы уже по своим действиям и реакции на них власти видим, что, ну, есть двусторонняя связь, есть реакция. И у них, так как у них нет опыта управления, нет опыта политической деятельности, то, естественно, они совершают ошибки. И вот если вовремя реагировать на эти ошибки, то есть большой шанс, что ошибки будут исправляться. Иногда сразу, иногда со временем. Поэтому и создавался этот штаб. Он сейчас в процессе создания, уже прописывается программа, прописывается структура. Основной уже результат этой подготовки к созданию штаба, к программе и так далее, он будет реализован 14 октября на День защитника Украины, День казацтва, День УПА, Покрова. Каким образом, я сейчас не могу сказать, потому что так же, как и в РВУ, там будет очень много разных сил, и националистических, и патриотических, и ветеранских. Поэтому это будет круглый стол, они будут совместно решать, какие будут действия, какая будет программа. Единственное, могу сказать, что это будет что-то тоже очень глобальное, это будет всеукраинское, ну, в смысле иметь диссонанс всеукраинский. Так уже не будет съезжаться туда, с областей туда. Каждая область отдельно будет у себя в центре проводить, отмечать этот праздник. Но я уверен, что это будет очень резонансное событие. И вот конкретно могу сказать по Николаеву, то мы тоже здесь проводим, но мы не как оппозиционное, а просто это будет празднование, которое тоже очень сильно будет интересно и захватывающе, особенно для детей. У нас будет это мероприятие в основном связано с военно-патриотическим воспитанием. То есть для детей будут различные конкурсы с призами на Соборной улице и на Соборной площади. Поэтому приглашаю всех горожан, все получат огромное удовольствие. Романе, ви казали, що... Я просто хочу для себе уточнити. З одного боку, ви кажете, що ви дуже нормально співпрацюєте з владою, є діалог, є співрозуміння. Взаєморозуміння. А якщо так, то звичайно, що питання опозиційності, ну, нібито само собою відпадає. Бо опозиційність є, коли у вас є якась програма, яка, ну, дуже відрізняється від того, що робить влада, і ви, так мовити, пропонуєте своє бачення ситуації. З іншого боку, ви казали, що рух ветеранів... Можна я зразу отвечу на давайте, першу частину? Щоб я просто зрозумів, да. Що де опозиція, де позиція? Я об'ясняю. Діло в тому, що от, я приведу на примірі, як у нашої асоціації, і потім перейду в РВУ. Получається, наш глава Шполянський, він займається питаннями соціальними, гуманітарними. Як улучшити життя, облегчити, реабілітувати життя ветеранів и всех людей, которые связаны с войной. Поэтому ему приходится конструктивно беседовать, общаться с властью. Потому что основное финансирование, как бы мы ни хотели, идет от представителей власти. Я же в данном случае занимаюсь вопросами контроля, противодействия преступлениям, которые происходят среди власти, и вообще вот я конкретно занимаюсь противодействию сепаратизма и коррупции. Uh-huh. Вот. Один человек, вот если бы Илья, например, да, занимался и тем, и тем, оно друг друга взаимоисключает, как он может прийти в кабинет, о чем-то просить или договариваться, а на следующий день приходить и митинговать против этого чиновника. Это совершенно невозможно. Также получается и с РВУ. РВУ взаимодействует конструктивно с властью. На сегодня три законопроекта по добровольцам, по статусу, по тому, чтобы дать гражданство достойным иностранцам, которые защищали Украину. С другой стороны, создается сейчас структура, которая будет контролировать и исправлять ошибки власти. Романа, це мені дещо нагадує ситуацію про у маленькому американському містечку, де половина населення за аборт, а половина проти аборту. Тип, виходить у місті дві газети. Одна підтримує аборт, одна проти абортів. Усі ці дві газети опускає одна людина. Чи не здається вам, що
Ось те, що ви зараз кажете, це дуже схоже на те, що у вас є нібито один власник цієї типографії, який просто для різних споживачів друкує дві різні газети. Я поняв ваш вопрос. У нас нет одного власника. В данном случае, вот мы берем Илью и я, то у нас дуализм. На самом деле так сложилось, что Илья уже давно занимается именно этими вопросами, а я давно занимаюсь этими вопросами. И мы между собой очень часто конфликтуем, мы спорим, доказываем. Он, например, не хочет, чтобы я с кем-то там разбирался, а я наоборот вижу, что это негодяй, и надо с ним вопрос решать. Поэтому это демократия. Но нету над нами кукловода, и нету такого, что я там играю или он играет. Нет, это все искренне. Точно так же и в РВУ. Там есть люди, которые давно уже конструктивно работают с властью, а есть, которые давно уже противодействуют власти. Особенно вот, националисты я не буду рекламировать, хотя, если вы не против, я бы сказал, какие... Бурласка. В данном случае у нас огромное лобби имеет Азовский Рух. Это они были, это Шатровский Дмитрий, он был инициатором проведения марша. И С-14. Там вообще три представителя от С-14 у нас среди почетных и членов, и голосующих. На сегодня это, можно сказать, конкретное оппозиционное движение, мощное. Вот. Тоді останнє. Я так докладно вас допитую, бо є речі, які мені не зрозумілі, а хоча я хоч щось там читаю чи там слухаю про те, що відбувається в ветеранському русі, як журналіст. А є люди, які взагалі багато чого не розуміють і навіть не знають, що там є що розуміти. Це те, про що я казав, що люди дуже багато сподівань, в тому числі на те, що хтось прийде для них добре зробить замість них самих, вони покладають на тих харизматичних представників, які є у представників суспільства, які є у ветеранському русі. Чи можна казати, що рух зараз, вже ветеранський рух, вже почав роз'єднуватися за різними напрямками, і зрештою все одно він розподілиться на тих, хто лояльно і, так би мовити, конструктивно займається вирішенням питань з владою щодо якихось соціальних пільг, працевлаштування, реабілітації військових, і тих, хто знаходиться у жорсткій опозиції. Чи все ж таки можливо якийсь компроміс? Возможно, в перспективе будет жесткое разделение, но пока есть компромисс, есть представитель от каждой области, который имеет голос, и среди этих голосующих, то есть от каждой области один представитель, его голос, есть как и те, кто, грубо говоря, парохоботы, есть те, кто готов на сегодня конструктивно работать с властью. И есть те, которые с любой властью не готовы и не хотят работать, потому что они считают, что это Тоді останнє запитання, бо ми вже досить перебрали часу. Скажіть, яскравий прояв вашої самоорганізації відбувся на свято, на 20, на День Незалежності України. Наступний прояв вашої самоорганізації відбудеться на наступне свято, на 14 жовтня. Які практичні кроки ми побачимо? Я вже говорив, йде бюрократична робота. Тобто три закони, в яких ми участвуємо, три законопроекти основних, касаючись ветеранів. Йде розширення влияния, идет прописывание четкой программы. Собираемся, у нас раз где-то в два месяца, в месяц мы проводим заседания, на которых очень много вопросов решается, которых я не могу сказать, потому что это закрытое заседание. Касается очень многих вопросов, и в основном такого всеукраинского. В том числе и финансирование тоже находим. Ищем способы, как, потому что без финансирования невозможно на сегодня никак существовать. У каждого семья, у каждого там какие-то проблемы. И для того, чтобы эффективно участвовать, то необходимо, чтобы какая-то часть наших представителей получала зарплату и отдавалась полностью и только этой деятельности.
Добре, якщо ми резюмуємо, є ветеранський рух, який дуже неоднорідний у собі. І навіть певним чином роз'єднаний за ідеологічними принципами. З іншого боку, є бажання працювати з владою, але працювати так, щоб вона вас чула і з вами рахувалася. Я, зразу переб'ю, не роз'єднаний. Іменно от ця ідея ветеранського движення за Україну, воно і об'єднує. Тобто є політичні, які можуть роз'єднувати, але благодаря тому, що є люди, які ну, не поддерживают никакую из сторон, то они как раз и объединяют, являются объединяющими. Добре, ну для того ж ми спілкуємося, щоб зрозуміти речі, які, можливо, хибно ми якось сприймаємо. І є певна робота, яка зараз знаходиться на бюрократичному рівні, і, можливо, колись вона вийде за межі спільного святкування державних свят, і все ж таки перетвориться на якусь послідовну стратегію. Поки що ми можемо казати тільки про те, що є бажання, щоб ця стратегія з'явилася. Але немає ані стратегії, ані навіть тактики. Є і тактика, є і стратегія. По поводу тактики у нас кілька ребят, вони дуже талантливі тактики. От я говорив, це Шатровський, Колумбет, Шполянський, ще є люди. А по поводу стратегии, то это как бы я не могу выдавать. Ну, можно сказать, что просто она есть, чи її немає. Есть стратегия, конечно, она и сейчас пытаются ее прописать, опубликовать, чтобы люди лучше понимали. Но все равно в этой стратегии не будет прописано все, что ну, нельзя все козыря выкладывать. Вы такая собі масонская организация, яку приймают тільки особых людей? Сказать, что масонская, но это действительно больше похоже на орден, потому что не каждый человек может иметь право голоса раз и вообще быть почетным, иметь право участвовать в обсуждении. Ну, вот. Добре, по чотному у вас працюють одні речі, а по нечотному у вас... Преступності нет, я там создав блог свой, і там чітко прописано, на яких условиях можна стати почетним членом руха ветеранів или з голосом. Ну, а так, і если брать уже в общем, с одной стороны, как и орден, но с другой стороны, вот все члены нашей организации, ассоциации нашей, они уже являются членами руха ветеранов Украины. То есть, кто хочет участвовать в этом движении, тот может вступать в нашу ассоциацию, и он автоматом становится также членом руха ветеранов Украины и будет тоже влиять через меня, то есть он обращается ко мне, что хочет, какие улучшения, или какие направки, или какие стратегии. Ну, добре, і так... я це буду продвигати вже на наших обсужденнях в нашому закритому. Добре, ми для того і збиралися, щоб певні незрозумілі речі зробити більш-менш зрозумілими. І тоді для того, щоб остаточно я для себе принаймні зрозумів, ну і сподіваюся, наші глядачі зрозуміли. Тобто рух ветеранів України – це така собі переважно громадська, соціальна, гуманітарна організація, але десь у середині цього руху є певні сили, які виокремлюються у свої власні структури, які роблять якісь політичні заяви, якісь політичні кроки. Втім, якщо, скажімо, прийде представник гуманітарного руху ветеранів України до влади, то йому скажуть, що ж ти там нас критикуєш, чи там проти нас якось виступаєш, він завжди може сказати, це ж не я, це ж вони, а ви нам даєте квартири та роботу для ветеранів. І таким чином, з одного боку, у вас є ті точки, на яких ви сходитеся, а є досить зручні позиції, на які ви можете відступити, коли це стратегічно важливо, так? Не совсем так. Яркий пример, когда объединили Министерство ветеранов, по сравнению ветеранов, и МНТОТ, Министерство тимчасово оккупированных территорий. Угу. Это, по сути, взаимоисключающее министерство, потому что все хорошо понимают, как и ветеранские ветераны разношерстные, так и среди переселенцев есть как уважаемые люди. Допустим, вот у нас есть несколько человек переселенцев в ассоциации, это очень уважаемые люди, и также и много ветеранов-переселенцев. Но среди переселенцев также есть и те, кто из-за корыстных мотивов переехали в Украину. То есть у них все равно они не воспринимают Украину как отдельное государство,
но при этом им нужна пенсия, им нужно что-то еще. Поэтому если, допустим, вот в очереди будет стоять мать погибшего защитника Украины и мать того, кто сейчас убивает защитника Украины, то это будет ненормально. Такое не должно быть. Поэтому мы сразу же в очень жесткой форме выступили, встречались с представителями власти, с аппаратом президента, когда это уже произошло, и ну, нашли какой-то консенсус, пообещали нам, что этот вопрос будет ну, уже решаться. Пообещали, что со временем разъединят эти министерства. Добре. Скажіть, якщо ось ви, як людина, яка від початку стоїть біля витоків руху ветеранів і всіх тих політичних структур, які там формуються всередині, як би ви самі, як людина, що добре знає, що насправді є яким, охарактеризували, що таке сьогодні рух ветеранів України? Во-первых, я немножко поправлю, я с июля член Руха ветеранов Украины, а он уже почти год существует. Вот. А Рух ветеранов Украины, я еще раз напомню, кого более конкретно заинтересует, это «Преступности нет», мой блог, и там четко описано, что такое Рух ветеранов Украины. А в двух словах я сейчас скажу, что это просто движение людей, которые хотят улучшения в Украине. Дякую.